Привіт, маленькі науковці! Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій асистент Дмитро Андрійович. Дмитро Андрійовичу, скажіть, можемо починати? Да. Скажіть, ви не боїтеся черв'ячків? Ні. Ні? Тому що зараз ми з вами будемо готувати не звичайних черв'ячків, а черв'ячків наукових. І це будуть черв'ячки із такої речовини, яка називається альгінат натрію. Альгінат натрію розчиняється у воді і утворює ось такий от гель. Зараз я вам його покажу. Ось така от крапелька. Але це ще не черв'як, як ви бачите, так? Для того, щоб у нас вийшов черв'ячок, нам потрібно... Що це? Вода. Вода, правильно. Тепер додаємо туди трошки активатору. Він виглядає як цукор, але насправді це хлорид натрію. Беріть три мірні ложечки. Туди кидайте добре, набирайте, так. Один і ще. Два. І три. Ну і я ще трошки від себе додам. Тепер розмішуємо добре. І альгінат натрію, і хлорид натрію використовуються у харчовій промисловості. Альгінат натрію – це такий загущувач, а хлорид натрію – він навпаки. Для випічки хліба, а також для того, щоб зверталося молоко. Зараз, власне, звертання оцього гелю і утворить для нас черв'ячків. Беремо пляшечку. Ну і давайте перший я покажу, як це робиться. Перевертаємо її, натискаємо і оп! Дуже добре, а тепер ви. Можна навіть кілька разів. Давайте разом. І раз... І ще один. Звичайна рідина або гель, вони б розплилися по цій скляності, але ви бачите, ось тут у нас на дні справжні такі утворилися черв'яки, хіба що не живі, можна прямо йти на рибалку. Їм потрібно кілька хвилин для того, щоб вони застигли. Зараз вони ще поки що не дуже тверді, їх не можна діставати, але я так думаю, що пройде хвилин 10 і їх можна буде дістати і робити з ними все, що завгодно. Отже, пройшло кілька хвилин, ми зробили монтаж і тепер спробуємо дістати черв'ячків, альгінатні черв'ячки. Давай! Пінцетом, хапай його, він не вкусить, давай, так, і дістаємо, і ще раз, тримай його, дужче, так, і можна рукою його просто дістати, ось такий черв'як у нас вийшов, класний? Так. Да. Ну, мені здається, дуже класний, ось такі от черв'ячки, зараз ми покладемо їх до спеціального пакетика, щоб вони від нас не втекли, тримай. Вони тепер твої. А нам залишається тільки попрощатися. До побачення. До побачення.